Володимир Петрович Поливан. Доброго дня. Доброго дня. Нам дуже приємно. Добрий день. Як здоров'я? Дуже слава Богу. Слава Богу. Скільки тут? Дві неділі. Вже раз два неділи провели. Так? Конечно. А що було? Ну, спина. Як лікарі? Дуже чудово. Я тут вже другий місяць лікуюсь. Другий місяць? Так. Там мені зробили першу операцію. Додали трубку. А, так, потім працювати. Дуже захворює, Вячеслава. Я тут. Я у нього хворого чуть-чуть. Він тут цігуль полонно потеряла свою папу. Ну, повезло, і так. Ще трошки назад. У нас в тому плані все правильно. Сейчас. Манипуляционный травматолог, рентген КТ. Спочатку, коли мене зустрічали, говорили, люди, бажаю здоров'я. Я думав, що я дуже погано виглядаю, що мені всі бажають здоров'я. Потім я зрозумів, що, напевне, сьогодні це таке привітання тепле і дуже важливе, особливо в часи війни. І війна, вона на передовій, і різне. Передові наші воїни, наша армія, наша Нацгвардія, наші Збройні Сили. І так само, як і ви, і ваші колеги. Але ви є на передовій саме тут, бережете наше життя, допомагаєте військовим, які повертаються поранені, допомагаєте цивільним, які щоденно звертаються до вас за тією допомогою. До кого ми завжди звертаємось? До лікаря, до батьків і до Бога. І в складні часи, коли тобі болить, ти завжди пам'ятаєш і пишаєшся лікарями саме в такі складні дні. А коли все проходить, ти забуваєш про лікарів. Я хотів би вам побажати, щоб і ви знали, по-перше, що ніхто про вас не забуває. Ми всі пишаємося, що в нашій державі є такі лікарі. Знаємо, що ви бережете нас не тільки в цю війну, до цього була війна з ковідом, і таких воїн, на жаль, і випробувань у людей багато в житті. Я хочу вам також побажати здоров'я. Як бажають мені, тільки я вам хочу побажати його набагато більше, тому що ви несете таку велику місію і допомагаєте людям щоденно. Тож, незважаючи про те, що тільки завтра ваш професійний день, день медичного працівника, хочу, щоб ви знали, що ми вважаємо, що кожен день також ваш, тому що щодня ви даєте можливість комусь жити, даєте можливість комусь зберегти життя і рятуєте людей різних нас. Тож, різним вам всього найкращого, здоров'я вашим рідним, близьким, спокою і нам всім перемоги. Слава Україні! Це буде завтра, у нас, на жаль, немає часу. Що ви бачите? Люди бажають здоров'я. Я думаю, що я дуже погано виглядаю, що мені тепло і дуже важливо. Особливо в часи багато різних людей. І так само, як і ви, і ваші колеги. Ви допомагаєте цивільним, які щодо звертаються до вас за тією допомогою. До кого ми звертаємося? Нагоди.
бригадному генералу медичної служби Остащенко Тетяні Миколаївні, командувачу медичної служби генералу медичної служби Остащенко. Мы любим нашу Одессу, мы ждем мира на всей войне. Дякую.